мовиться про те, що Іран може відмовитися від планів щодо продажу чи то ракет, чи взагалі ракетних технологій Російській Федерації. Варто зазначити, Олен, що повідомлення про передачу Іраном чергової партії безпілотників, яка була оприлюднена, в тому числі Reuters, вона не знайшла підтвердження. Нагадаю, тоді мовилося про можливу передачу Іраном новітніх розробок безпілотних літальних апаратів «Араш-2», які начебто за тактико-технічними характеристиками перевищують «Моджахед-6» і «Шахід-136-139», які наразі використовуються Російською Федерацією в війні проти України. Ця інформація не знайшла підтвердження. Варто говорити про те, що, Олен, повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони, яку озвучив Скібіцький, про те, що наразі начебто є інформація про домовленості щодо передачі Іраном балістичних ракет з дальністю ураження 300 і 700 кілометрів, так само не знайшла підтвердження. Американські партнери змушені були на загал спростувати цю інформацію, повідомивши про те, що у них немає інформації щодо передачі балістичних ракет і, головне, безпілотних літальних апаратів. Що таке балістичні іранські ракети? Олен, тут знов-таки, от знаєте, в самій інформації є декілька нюансів. 300 і 700 кілометрів. Згідно конвенції про нерозповсюдження окремих видів зброї, експортні варіанти зброї не повинні перевищувати відстань ураження до 300 кілометрів. Саме з цим пов'язана от якраз, скажімо так, пауза щодо можливості надання атакмсів Україні. І відповідно те, що навіть український оперативно-тактичний комплекс «Грім-2», який, до речі, був розроблений на гроші Саудівської Аравії, і потім Саудівській Аравії ми продали два комплекси, так само його дальність ураження до 300 кілометрів. Тобто 700 кілометрів, про що говорили, воно, ну скажімо так, вже сумнівно. Друге, напевно, телеглядачам буде цікаво, в чому небезпека балістичної ракети, сама траєкторія польоту. Вона взлітає і по балістичній траєкторії зверху б'є по цілі. Тобто варто говорити про те, що для протидії саме балістичним ракетам потрібна система протиракетної оборони, яка є тільки у окремих країн. В Україні фактично її немає. Давайте тобто простою мовою це не ППО їх може збити, а літаки. Такі ні, ракети. Ну протиракетна оборона. Там саме комплекси протиракет. Вид. Так, так. Але менше з тим, щодо попередження Ізраїля. Чому Ізраїль зайняв таку начебто радикальну позицію? Мовиться про те, що Іран в умовах реальних бойових дій у разі передачі ракет і ракетних технологій може відпрацювати їх, вдосконалити. А враховуючи те, що Іран підтримує, власне, проіранське угрупування Хезболла, яке заявило про те, що основною ціллю є знищення держави Ізраїль. До речі, це в програмових засадах і духовних лідерів Ірана, скажімо, антиізраїльські настрої. Тому подібні заяви ізраїльської сторони, вони більш ніж зрозумілі. Ба більше того, посол Російської Федерації був викликаний, йому вручили відповідні ноти щодо занепокоєння держави Ізраїля можливою передачею ракетних технологій. Але давайте подивимося навіть заяву ЗСУ. Мовиться про те, що Ігнат прокоментував з приводу можливості передачі балістичних ракет. Що наразі подібної інформації немає. Якщо і з'явиться, то ми маємо бути готові до можливих сценаріїв розвитку подій. Але як би там не було, погодьтеся, подібна навіть риторика з боку Ізраїля, яка, до речі, підкріплена і реальними конкретними речами. Мовиться про те, що Ізраїль зняв заборону на продаж зброї, де використовуються ізраїльські компоненти, саме в Україні. Хоча до цього вони наполягали на своєму нейтральному статусі, відповідно, продажу навіть таких видів зброї. Угу.